блин. Я не знаю. Ні, а коліна не болять тебе? Блядь. Слухайте, мене пляшкою пробивали від ног до голови. Я вже повторю це п'ятий раз. Чому так важко зробити рентген всіх місць? Я ж просив, зробіть мені взагалі, добре. Взагалі, нехай швидше щось роблять. Лікарі просто поволі страшно. Та як поволі? Вона рухається, ну то не може так. То давайте, дивіться, той зняв. Або лікар дивиться. Двоє хлопців пробивали ногами. Добре, тут вмерти можна коли. Та чого вмерти можна? Бо ви реально пробували. Наталку не сварися, бо нас їх збудили. Двоє хлопців були ногами постійно. А один пробував скляною пляшкою. Прям цілеспрямовано так і бив. Від ніг і по колінам, і по локтям, і по голові.